Про Корею Північну багато говориться в контексті біди, яка там панує. Час від часу влада нагадує про себе, страшучи США ядерною зброєю. В сумі не знаю, як до цього дійшло, як я натрапила на цей куток інтернету, гуртаючи новини, натрапила на одну із фотографій з параду військового у Північній Кореї. На ньому був трактор. Звичайний трактор. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, а ми починаємо. Дозвольте, я сьогодні буду вашим провідником. Тримайтесь близько і маю надію, що з цієї відпустки ми повернемось цілі. Сьогодні ми поговоримо про північно-корейські трактори. Запрошую вас на коротку механізовану відпустку до тоталітарної комуністичної Кореї Північної. Які трактори використовуються в господарстві, а також в різних секторах економіки, якщо так їх можна назвати? Думаю, то це тема цікава, так мало ким висвітлено. Згадана на початку фотографія, яка спонукала мене до створення ролика, походить з року 2013-го та була зроблена під час параду до 65-ї річниці Незалежності Північної Кореї. На фотографії ми можемо побачити трактор Чоліма-28 продукції Північної Кореї. Так, навіть Північна Корея має свою марку тракторів. А от трактор з фотографії – це модернізований вже Чоліма-28. Однак в більшості випадків трактори виглядають так. В цьому моменті око всіх знаючих швидко побачить, що конструкція корейської чоліми виглядає досить дивно знайомо, але про це чуть пізніше. Трактори чоліма беруть початок з 1954 року на фабриці Кум Сонг, що знаходиться в провінції Льонгдам-до. Це найбільша фабрика, яка крім тракторів офіційно виробляє будівельні машини. Неофіційно там виробляють зброю для війська. По даним американської розвідки, то там була розроблена самохідна установка МБР. Історія фабрики Кум Сонг розпочалася в 1954 році. Першим трактором був швидше згаданий Чоліма-28. Трактор був сконструйований на базі імпортного радянського Владіміровця Т-25. Досить вдалої та перевіреної конструкції, які в СССР були популярні. Серійна продукція корейської версії рушила повним ходом в 1958 році. Що цікаво, назва трактора Чоліма походить з корейського тлумачення як «крилатий кінь». Чоліма-28 була обладнана двоциліндровим дизельним двигуном з повітряним охолодженням та мала 28 кінських сил. У Чоліми-28 були модифікації як з ковшами екскаватора та навіть був обладнаний кран. В наступних роках конструкція Чоліми була багаторазово модернізована. Це ви могли побачити з фотографії з параду. Кінцеві трактори виглядають досить свіжо, в порівнянні до тих з кабінами, які нагадують швидше курники чи стайні на колесах. Під кінець 80-х розпочато розробки наступника Чоліми-28. Прототип Чоліма-2000. Виглядав сучасно, як на свій час, мав гідропідсилювач в версії коліс 4х4. В загальному виглядав аж задобре, як на то, що розробляли в комуністичній Кореї. Є інформація, що готові частини трактора завозили в Корею. Зрештою, Чоліма-2000 так і не стала серійною, а залишилася тільки в кількох екземплярах. А причиною, що так сталося, була досить курйозною. Сталося так, що фабрика не готова до такого сучасного трактора. Бракувало всього – запчастин, інструментів та навіть кваліфікованих робітників, які б могли його складати. Партія постановила, що проект знятий, а замість того на фабриках будуть проводитись масові ремонти і модернізацію вже існуючих Чоліма-28. Просто представте собі таке. Вони прийняли рішення всі ці старі кількадесятилітні трактори звозити до фабрики і використовувати генеральний ремонт разом з модернізацією, наприклад, заміна кабіни, капоту. Все через те, що вони не мали з чого виробляти нових. А ці прототипні екземпляри Чоліми-2000, про яких я згадувала, існують і надалі. Їх використовують в пропагандистських роликах та показують туристам в екскурсіях. Вікіпедія згадує ще про кілька інших моделей тракторів, що продукувались по радянській ліцензії. У 2017 році на фабриці Кум Сонг розпочалася продукція нової генерації тракторів Чоліма-804.
При тій можливості фабрику відвідав як ніхто інший, як сонце народу Кім Чен Ін. Про сам трактор ми не знаємо забагато. Спочатку думали, що це якась ліцензія, і корейці складають його з китайських запчастин. Однак неофіційно то трактор потрапляє з Китаю в цілісності. В порівнянні до Чоліми 28, то це гігантські провалля між ними. Окрім Чоліми, то в Кореї працює трохи білорусів та наших ХТЗ та юмзів, але це радше раритети. Маю надію, що тема сьогоднішнього відео вас заінтересувала. Напишіть в коментарях, що думаєте про трактори Північної Кореї. Тисніть вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових сюжетах!